Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні у нас середа. У нас сьогодні надзвичайний гість. І ще так от підтверджує надзвичайність нашого гостя, що у нас сьогодні локація така. Ми не спеціально цю локацію придумали під нашого гостя. Так вийшло, бачите. А в чому надзвичайність нашого гостя і чому от так вийшла така локація? Тому що у нас, ви не повірите, цю людину, в принципі, має знати всі. І всі покоління. Тому я представляю, у нас в гостях Едуард Кірич, художник-аніматор, сценарист, заслужений художник України, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка, а найголовніше, він автор культових мультфільмів про козаків всієї серії. Він автор образів цих, він автор «Енеїди» мультфільму і багатьох інших, в тому числі про Лиса Микиту, ми про це поговоримо. Добрий вечір, пане Едуард. Добрий вечір. Як мені не хотілося, знаєте, поговорити з вами з самого початку про кумирів свого дитинства, бо я теж виріс на ваших козаках. Коли вони вийшли, мені було там 12-13 років, насправді. От. Не знаю, чи зараз теперішнє покоління і бачило їх. В крайньому випадку дуже вартує вашим... Але батьки дітям, мабуть, показували, бо я думаю, що всі дорослі в вашому мультфільмі бачать зараз обов'язково. Але хочу з вами почати, знаєте, розмову з болючого. Війна. Ми зараз у війні. Скажіть ви мені, як старший, мудрий чоловік, чи могли би ви собі уявити, що істоти, яких ну, зараз трудно назвати людьми, особливо після Бучі, Маріуполя і решту слідів, яких ну, язик не повертається назвати їх істотами. Що таке з ними, з оцими от народом з півночі, що з ними таке твориться, що з ними таке, звідки ця жорстокість, яка ось старші люди, навіть німці такого собі не дозволяли. Звідки це в них? Це дуже складне питання. Я так гадаю, що це для нас біда, але ще більше буде біда для Росії. Тобто, який процент ну, страшний. Дійшов, а там буде ще гірше. Вони повинні. О. Це було завжди так, чи це раптом сталося, на вашу думку? Звідки? Під маскою церкви, це Кирила цього, маскувалось все. Брехня, головна ідея цього всього. Розумієте? А під цим всім от, ну, вирішло таке погане, зле. А то розчинив, а де Кирил? Розчинився. От. Ну, зрозуміло. Розумієш, так, що це цих антихрист. Тобто на землю прийшов антихрист, як у Біблії? Не на землю, поки що. Але роги показав. Да. Може, прообраз. То я знаю. А може вже відбулося. Він вже в Сирії робив, знищував світ. Якщо б йому дати волю, він би знищив все. Ну, дали вже волю. От, наскільки дали волю. Як ви думаєте, варто взагалі ну, після цього всього зберігати на карті планети? Ну, це таке політичне, а і моральне. Країна, тобто терени остануться, а країна там буде зовсім інша. Далі продовжити. Це буде все все вийде. А суд буде, ви вірите, буде, що звичайно. Суд буде? Угу. Хоч над мердяком, угу. Але суд буде. Угу. Так що тут. Ви були змушені виїхати з рідних міст, з Києва. Розкажіть, як ви вибиралися, як вам тут Франківського? Ну, вибиралися спочатку ну, довго, тому що людей немірено багато. Ну, казали, що по 2-3 доби люди їхали сюди. Ні, так? Їхали, а сиділи, ждали, чекали цього потяга. А, ви потяг. Потім так, ви туди, ви сюди, потім сиділи. В купе по 10, там, де повинні лежати, 10 осіб і таке, і всякі. І добрались до Івано-Франківська, ну, дай Боже, гарно все вийшло.
Зараз тут в Франківську як? Затишно? Ви перший раз в Франківську порівняно, чи ви були тут? Та ні, я ніколи не був. Ви не були ніколи? Наша, от коли я працював на студії, Аню, у нас був фестиваль в якихось місцях. Ми брали пакет фільмів, ті коробки, колись були такі коробки, і показували, і діти збігалися, наріз збігався, ми розказували так, як я зараз розказую. Говорили, показували все. І це було таке просвітницьке і дружнє таке спілкування. Угу. А на захід я доїхав аж до Закарпаття, до Львова, і більш ні, в західній області ні. І дуже хотів, я Франка дуже люблю, і зробив лисами. Так, у мене є абукасові капці. Угу. Людина. І я бажав сюди попасти, в Нагуєвичі попасти, ще кудись, подивитися. І ці вірші його прекрасні. Про себе особисто. Він щирий. Він розказував, який він, що за душа він сам по собі. І титан взагалі. О, за що ви любите Франка, так виділяєте, скажіть? За дуже ліричний стан його, він переживає все. Він як струна, знаєте, як оголений нерв. І він таїться в цьому і видає нам монументальні речі. Угу. А насправді він тонка, як квітка. Я цікаво, бо всі ж типу революційні Франко. Ні, ну він це інша, таку, інша грань. Так, поки таку грань зачепили, побачили, що там. Ні, ну так. Uh-huh. А звідки каменярі, uh-huh. Ще, а звідки... Але ви про глибини про нього кажете, то що він хохував, мабуть, насправді, да бачите? Він лірик страшний, людинолюб, учитель. Він же ж, ну, скільки в ньому, якщо б йому дати цей атестат, від слюсаря до академіка, він би був би і вчителем, і доктором, і лікарем, і філософом. І медсестрою, я не знаю, ким би. Священником міг бути всім. Ця людина в собі акумулювала дуже багато. Він навіть, це був тягар для нього. Це міцна постать. А чому ви думаєте, а чому так, от мені теж ж питання, які в нас були дуже потужні вчителі? Той же самий, починаючи, Тарас Шевченко, Франко, Котляревський, Леся Українка. А на тепер, на загал, ви бачите колись так, особистості такої рівня потуги, як вони? Чи це трудно побачити зараз, тільки історія може показати? Ви знаєте, може вони з терен мистецтва перейшли в іншу. Як ж? Тому що збили дзвінком. Ну, нічого. Я зрозумів. Знаєте? Так. Тож... Вбивали багатьох. Так. Люди йшли, що ліра – це ліра, музика – це мистецтво. Але тут доба приспіла така, що треба бути політичним діячем. Угу. Тобто винищили, в принципі, в тому числі і генофонд нації, скажімо. Так я ж кажу. Так. Шевченко, uh-huh. Котляра підготували. Uh-huh. Знаєте, вам рідна. Uh-huh. А ви робите політику з цього. Uh-huh. Ну, зрозумів, так. От ви так назвали. Багатьох хлопців. Бачите, тільки оце його прибрали зразу. Оце ж і постать Франка. Чорноволого. Звичайно. Ну, він і подібний на нього. Ні, іншими методами. Угу. Вони люблять Україну. Другого. Звичайно, так. Да.
Ви якось сказали, що ви володієте дивним даром. Спочатку ви всі бачите місця, куди поїдете, і потім ви ті місця бачите наяву, а ви любите подорожувати. Наяву виходить то, що вам снилося, ви бачите потім реально, що наяву так... часом. З часом, я розумію. От у мене до вас таке дивне питання і болюче питання. Чи снився вам Франківськ раніше, коли-небудь, умовно кажучи, от якийсь Франківськ, і тут ви попадаєте в Франківський, та це ж мені снилося. Я не думав, що... Я думав, що він... Культурняк такий, що це місто архітектури, інтелігенції. Це для мене було так приємно. І я бачу, які люди тут. І дуже радий, тому що міг би і раніше сюди заглянути. Ну, це слава Богу, так. Як, що ви можете порадити другим людям, як от виживати в такій ситуації, мати силу жити і ще якусь надію і так далі? Одне одному допомагаючи в чому? Шкарпетку одягнути, да. Накормити, да. Принести води, да. Любов'ю оцієї, якщо вона буде, ми переживемо. Можемо все. Ну, зараз надзвичайна солідарність, до речі, так народу проявилася дуже, так. А тепер в нього з'явиться ще одна режиса. Як це? Милосердя. Так. Глибоке. То, що зараз кажуть слово, є емпатія таке теперішнє. Так. І є той Омар Хайям. Ну, персидський, ну, поет великий, казав, ну, Аллах, ти все правильно робиш, ти нам дав закон, адат там, це, ти там Коран нам дав, ти все дивишся на нас і все считаєш, і, як ми правильно робимо, і те слідкуєш, а де милість твоя? Чому в тебе милості нема до нас, Омар Хайям? Тобто, треба мати... По цій інституції всі, в душі, це перша дисципліна, це милосердя. Розумієте? Це категорія така, вона суто людська взагалі-то. Ну, суто людська, але знову ж таки деколи задумуєшся над цим, що нас відрізняє від от, північних варварів, це те, що вони абсолютно відсутня така риса, як милосердя. Так, здається, особливо зараз. Ну, знаєте, таке слово, як гартувалась сталь колись, навчав Островський. От там гартувалась сталь, більш нічого. Чугун, вугілля. Чугун, ну, так. Я ж кажу, ну все оце, людського нічого нема. Так що, при тому, що люди, ці інтелігенти, високого рівня освіти, були десь в стороні. Ми не могли впливати якось. Там же потенціал який. Але все як кліщами забито. Багатьох витурили з цього. Ну, бігли люди. Люди завжди біжать. Так що... От той козацький дух, отакий життєрадісний, життєрадісний, життєствердний, не їде. Які ви так класно от передали в своїх роботах, от в мультфільмі. Вам не здається, що він зараз от просто буквально відродився от в наших вояках? Що так. Це от я ще мав зустріч в інституті у нас, і вчителька попросила розказати про Котляревського, про Енеїду. А я кажу,
ну, це смішно, там весело, там і дотепні слова. А я кажу, ви повинні взяти ті уривки «Любов к отчизні, де герої». Забудь отця, забудь і маматку, лети повинні ще справляти. Він настанову дав. Котляревський – це ого-го-го. Ще ми його будемо. Не дарма він Шевченко назвав. Він до кінця на нього зверне увагу насправді. Ні, ще він буде працювати. Ого, так, так. Котляревський своєю неїдою ще прожив. Недооцінений він насправді. Каже, на калині маленьке гніздечко гойдається, а де Соловейко? Нема. І так Котляревський з гніздечка вийшов, каже, а будеш батько панувати, поки живуть люди, поки сонце в світі сяє, тебе не забудуть. Для Шевченка він був батьком. Це велике, велика така штука. І, а для нас Шевченка батько, а для нас... А як це сталося, що ви мультфільми не малювали по Шевченку? Як так вийшло? Я не знаю. Мабуть, не що я був заряджений на гумор. Ага. Мабуть. Той же Котляревський, та ж Наталка Полтавка, та ж Неїда. Наскрізь елемент. Я і за шутки малював журнали. Я гуморист взагалі-то. І насичую це. Якось Шевченко для мене був ще не початий. Єдине. Ні, він на мене справляє інше. Він для мене містична особа. Хто? Шевченко. Угу. Містична. Як Котляревський це. Такий неосяжний. Приземлено, народний. Неосяжний, отакий, все, як панорама народу. Шевченко, от у мене є одна улюблена, найулюбленіша його поема «Перебендя». «Перебендя» – непростий твір. Там написано, він усюди вештається і на кобзі грає. А хто грає, того люблять люди. Що, ну, спить під тином, там, на весіллі грає одне, горлицю, там десь там в шинку з порубками, а потім іде пандурист, іде на могилу. Прич від села, щоб ніхто не бачив. Спілкується з небом, з вітром, розмовляє, як море. Оця місія Шевченка, це він перебендя. Це величезний, я не знаю, такий дар, що він такий твір написав, а на нього ніхто не вважає. Ну, каже, ну і що там з ним, там перебендя, яке слово красиве. Угу. Це для мене найкраще. Маловідомий цей твір, мені здається, дуже красивий. Насправді, і то, що він... То люди тут, він опікується ними і молиться за них, а потім іде на могилу і грає. А саме бандура, саме кобза – це душа народу. Мамай на чому грає? На кобзі? На кобзі, так. От про Мамая знову ж таки мультика не було. Який, ну, от він... Треба вже мати, по-перше, треба аудиторію мати. У нас не підготовлена аудиторія. У нас це я помітив ще з дитинства, що у хатах тепер немає нічого цього. Там, де ікони висять ікона, ага. В куту. І у кожній хаті був Мамай. Хто такий Мамай? Розумієте? Тут божественні ікони і Мамай. Так. І у мене суперечка вже була, чому він там сидить у хаті, хто він такий? І я на нього уповаю, жду від нього. Зараз? Зараз жду у Мамая, розумієте? Я розумію, про що ви, та Мамай – це він перемога. Він повинен та спрацювати, та не дарма він там сидить. Він – це такий... Український образ взагалі-то. Абсолютно, так. Знаєте, козак, і дівчина стоїть, і жінка,
і вино, горілка, і кінь стоїть, і шабля, і шапка. Хто такий Мамай? Хоч дивись на мене, не знаєш, хто я. Шапкою і багато у Шевченка, ні, у письменників українських є образ Мамая, тільки трошки перероблений. Він являється ядром. Це козак Голота. Шапка бірка підбита вітром, там дирка, там, а там це ще. Це Мамай. Йому нічого не потрібно. Може спати десь. Розумієте, це козацтво. Душа народу, і кожен українець може бути козаком і спати так же, і він непримхливий. Угу. Має кров таку. Це, йому головне свобода, воля. Во. Є таке, я згоден. А от, знаєте, знову ж повернусь до того, що війна нас вже змінила всіх дуже сильно. От ми тільки що з вами говорили про це. Можна сказати, я перебив. Так, так. В бік Мамая. Бік Мамая, окей. Це прекрасний бік, так. І от і вона нас змінила, ми пам'ятаємо, бачимо зараз цей патріотизм тотальний, оцю солідарність, оцю емпатійність, оце милосердя один до одного, як ми один за одного тримаємося, як ми віримо в ЗСУ, як нас ЗСУ захищає. Ми цього не знали в такій мірі, відки воно це, проявилося. Так, як воно проявилося в таких ситуаціях. Тому що ще 2 роки тому, то ми ж ми з собою могли гризтися і так далі, і тут відкинули все абсолютно раді цього. Де воно там? Дрімало всередині? Чи це оце комак? Багатств, які ми ще не знаємо. Україна там. Все її гнівив. Здавався гірчіший їй від перців. Токи к нам. Ми увісні, може, це отримуємо. Розумієте? Ми не знаємо, тому що жити на такій території, яка те, я вам розкажу дуже смішний сценарій, я про нього маю нагоду розказати. Написано «Трипілля», а я ж козаків в футбол грали. Угу. І я придумав, що «Трипілля» вийшло з того, це гумор вже, угу. Це немає наукових підтверджень. Я розумію, так. «Три поля» – одне засівається гречкою, друге – для футболу. От третя для цієї пшениці. Ага. Потім сівооборот іде. Поле футбольне засівається гречкою, те відрізняється і сівооборот. Плюс, що ми 3 поля. Футбольне завжди було. Це для київського «Динамо» я б зробив таку штуку. І тому ми 3 пільці. І грали вони перекати поле. Ну, розумієте, м'яча не було. Я думаю, що Ющенко, як за це побачить, я би хотів побачити реакцію Ющенка на це. Давайте тепер поговоримо про те світло, яке ви створили, я кажу, на якому я виріс, і в тому числі багато хто на сьогодні буде дивитися, про козаків. Не їду, решта мультиплікації. Ваші козаки в жодній серії не розмовляють. Ага. Я знаю, як ви колись розказували, що це було 69-й так, рік, на початок 70-х, це тоді дуже жорстко боролися з українством взагалі в Україні. Я не питаю, як звали цього секретаря ЦК КПРС, який особливо цей відрізнився. Да. Але як... Ні. Шелест це був там головний. Це був секретар по ідеології, я забув, як його звали. Менше з тим, він не вартує, щоб... Капто якийсь. Прошу? Капто. Ну якийсь, так. Не вартує, щоб їх і пам'ятати, бо з ними, так. Як такому взагалі козаки появилися навіть без жодного слова, коли там будь-яку вишиванку могли заборонити? Як це вдалося пробити? Завдяки. Абсурд. Угу. Я вам скажу, ви знаєте ту історію, що з Запоріжжя на аркуші паперу прислав якийсь дядько, назвав тур «Грайоко» і пішло, покотилося все. Mm-hmm. А він думав, що це будуть актори. Він mm-hmm. не знав, що є анімація. Mm-hmm. Кіностудія написано mm-hmm. у ньому. А це анімація. І тут попало і великі студії, боялися брати це, треба строї робити, ну, козаків, так, шаблі, так, і так. Актори. Так. Натуральні. А один сказав, щасливий чоловік, чи давайте спустимо на мультики. Та там. Собі мало хто дивиться, пройде. Та, там хе-хі, ха-ха.
А друге, Дахно, режисер, теж вийшло так, те, що вони не розмовляли, це зберегло їх. Угу. Це через їх це оставило. Не закрило, ага. Да. Він каже, а він так, може, прихитрився, чи так. Ну, якщо ми озвучимо, ну, російською, звичайно, озвучимо, то французи не поймуть. І так залишились. Хай вони ну, співають, да, там що ще. Але і це спасло їх і надало їм серій, і пішло-поїхало. Не тиснуло вас? На вас? Нічого не було з влади, ніяких там потім розбору з вами, це все пройшло. Так тут же Щербицький. Ну. А він козаки, да. А він болійщик. Козаки. І тоді вони виграли, коли козаки в Англії виграли у нас. Так. Так же наяву. Ну там же все було так, як це. Я кажу. І тоді всі, ну козаки якісь, то не ті козаки, що, а козачки, ляльки бігають. Але бачите, що робиться? Вони мали дух, вони мали образ, погоню. Динаміку, вогонь, все, знаєте, такий. І химерність. Угу. Дуже знову цікаво. Ж таки, козак, мама, а, химерність. А ця баба, що стоїть, а баба стоїть. Так, так, так. Це ж так. Під якою вони кулі шварили. Так, і так. Оці штуки, вони працюють якимось чином. Ви самі кулі шварите? Чи варили? Так, звичайно, ми кулі шварили. Дружина. Мій смачно варить. Я дружина зараз питаю, вона за кадром сидить. Так. Так що так було. Нам розумієте, нам і щасливо, і весело в Україні, і комфортно, і нам досить цього. От так. Ми нікуди не ліземо, не зазираємо за край світу, щоб загарбити собою. Да, ми ага. друга нація, це точно. Ви народилися в Омську російськомовну, виросли у Львові, абсолютно україномовною, ну, не абсолютно, але україномовною. Це була евакуація. Так, я розумію. Я розумію. Мої всі народились тут, а бабатько з сім'єю евакуювали в Омск. І там я народився, і у мене, коли я лежав в люльці, то у мене тут лід був на стіні. Угу. Сибір. Угу. І ледь живий приїхав на Україну. І от ви виросли у Львові, україномовно. Потім ви перебралися в ті часи зовсім. Ви ж вдома завжди українською спілкувалися, я правильно розумію? Іноді так. Да. З старшими. Старшими, молодші вже по-російськи розмовляли. Це молодші ваші мають мази брати, сестри чи діти? Мама, папа. Батько, баби, діди українською. Говорили українською. Да, а там вже нова пішла. А от ви перебувалися російськомовний Київ, ви почали працювати на студії. Руський. Ну, це студія не російська, це була українська студія, знову ж таки ви знімали. Русский. Скрізь все повністю російською. Русский. Звичайно. А що ж? А в яких випадках, де була та віддушина, де ви говорили з кимось українською чи не віддушина? Чи було якесь середовище, де середовище, спілкувалися? Це мої любі платівки. Якщо ви знали, ви, може, молодші. Ви ж оперним співаком мали бути насправді. Я так. Ну. І в мене платівки, я навчався співом у Народній артистській Радянського Союзу з Зої Гайдай. На секундочку, так ви співали в опері? Ні, я ні. Я... Ну, якби ж сказав, що вас там щось запороли було. У мене не смикання. Зв'язок, зв'язок. Да? Я був щасливий. Я набрався репертуар. У мене куміри. Я дуже знаю, ну я хвалитися не буду, це Гриш. Ага. Гришко Михайло Степанович, який «Гелі та Орел» співає. Ой, біда, біда, чайці небожі співав. Це колосальний. Це теперішній ж Гришко? Ні, то не цей? Гришко теперішній. Це ну от власне, я чомусь здивувався. Отой, та, ага. Михайло Степанович, ага. Гмиря. А він не син його, оцей теперішній? Ні, то я одно. Угу. Такі хлопці були. Тепер Кочерга співає басом найкращим у світі. Що таке Україна? Басило таке. Угу. У нас
Я безліч пісень знаю українських. А яку музику ви слухаєте? Всяку. Я, тому що я навчався музиці, навчався гармонії. Ну, на народну, так. Да. Інших народів, да. Так. Симфонічну, яку завгодно, концерти, Рахманінов. Великі люди є. Я не знаю, всі хороші. Якщо хороше, то хороше. Які у вас композитори улюблені? Трьох назовіть. А ти? Підказують листу. Чекайте, не підказуйте. Я зараз виведу, я виведу з класу зараз. Чи не підказуйте? Підказують Лисенко вам, так. Ну, Лисенко. Для мене Лисенко так, це монументальний. Для мене Льонтович дуже дорогий. Льонтович. Дуже дорогий. Це от такий світла, як дитина. Він же, от такі мені подобаються люди. За пазухою. Нічого не тримає. Ага. Чисті. Льонтович. І вбили його. Як завжди. Як Чорновола, так і Льонтович. І туди ж всі. Із російських Рахманінов. Ага. Глінка, який написав дві пісні українські. «Гуде вітер, вельми в полі, реве ліс ламає». Глінка написав. І потім, ой, там, ой, чого ж ти дуби, на яр похилився. Глінка любив Україну, писав Глінка. Який був революціонер у російській, ну, імператорській опері, що Італія, італійці. І почав писати свою національну оперу. І він був дуже, ну, написав Руслана Людмила, це ж в Києві, місце дії. Глінка мені подобався. Лисенко так. Ну, а оці, які писали романси наші українські, дуже хороші. Надененко, там де куча таких. Українські дуже красиві романси. Дуже. От ви сказали, що. І люблю, люблю цього, ну, на слова Франка, Косонатовський. І Людкевич Косонатовський, і сестер Байко. Їх нема тепер вже не чути. Так, в 60-ті вони були дуже популярні, та сестри Байко. Це було, це мене виховувало. А от Коста Анатольський попав в Франку. Точно. Ой, ти дівчина. З Горіха Зерня, а Безмежне поле в Сніжному завої. Потрясні речі. Ви згадали, що от за Леонтовича, що він був світла людина, за пазухою нічого не тримав. Ви сам, мабуть, такий раз ви це відмічаєте. Ви довіряєте людям взагалі? Вас часто обманювали? Я піддаюсь сам. Вас можна легко обманути? Я сам провокую, щоб я туди бачу людину. Ага, я зрозумів. Ще не доводячи до, ага, до свідання. Все. Я зрозумів. Тобто? Тобто особливих розчарувань в людях ви не мали. Не треба, да, строїти вавилонську бабанську. А, то ви хитрий чоловік. Я ж смішний чоловік. У мене автоматична рука. Я беру так ключик, вставляю, що... Прекрасно. Я. Що ви, як художник, власне, от, який створив образ козаків, хотіли от вкласти в кожного з них. От розкажіть, як з'являлися ці образи? А, значить, це треба тепер відвідати український театр, ага, наших корифеїв, Котляревського того ж, Наталка Полтавка і проще, проще. І подивитися, хто що гаразд. Є вільний козак, є такий козак. Ще для мене Бог – це Єворницький, Дмитро. Так. Я ще можу згадати бої. Вони мені надали дуже багато матеріальної культури, і не тільки, а духовної. І граю. Бандура, Кобза, граю. Граю. Високий, мудрий. Він що може? Ну, рубатись може, ну, але він же задає мелодію життя.
основи, підвалини. І я знав, що колись був гімн такий «Реве та стогне Дніпр широкий» по радіо, коли починалася радіопередача, завжди позивні були ці. Розумієте? То грай брав на себе оцю ауру, оцю атмосферу. Хоча вони смішні, там, кумедні, вони щось роблять. Аж розумна людина розуміє, що він око маленьке, око, який нишпорка, що там де хто ще подумає, він уже. Тобто осмомисел, неначе, знаєте, той. Меткий такий. Меткий, да, нишпорка. Ну і тур, який спить, який такий дядько-богатир. Хлопчина ще під горшок. Отакі три. Дахно казав, що це, ну, щоб поєднати їх, то це триєдиний характер. Триєдиний. Власне, характер український. Українця, так. Да. Ну, дивіться, є чотири мушкетери, Роман, які теж, там же кожен з них символізує собою якийсь окремий характер. Не характер, а як це називається? Устрімління якесь. Ну, прошу. Темперамент. Темперамент, так. Окремий темперамент. Тобто флегматик, сангвінік, холерик і четвертий це цей. Як же його? Меланхолік. Флегматик. Ні, ну флегматик це Портос, скажімо. Меланхолік це Араміс. Сангвінік це Атос, і холерик це Д'Артаньян. Так? Отур. Око і грає. Вони хто за цією класифікацією? Ми ж не дарма зробили, як козаки мушкетерам допомагали. Так. І там ми їх поєднали так, в сценарії. Ну. Тобто тур, мабуть, це флегматик. Звичайно, ми робили, але коли ми робили козаків, ми на них не зважали. Ви про це не думали? А потім, так, що воно знайшлося само. Тобто ці персонажі, вони ходульні, вони ходять по світі, як, пам'ятаєте, корейська чи китайська казка «Браття Лю». Один вмів стріляти, другий там бігав скоріше. Там ще третій чув далеко, там їв далеко, і так далі. У наших казках теж вони є. Я ж кажу, є, розумієте, це є хід такий, народний здобуток. Це. Ви теж тоді про це думали, що так от розбираючи це? Вони, от скажімо, от оці три характери – тур, око, грай. Ви якось, коли їх створювали, вони мають якихось прототипів життя? Чи з ваших друзів, може, з якимось? Ні. Є один, може, прототип, я його можу сюди приплести. Це Микола Яковченко. Угу. Це чудо. Геніальний актор. Та. Це чудо. Оце око. Це око. Ага. Око. Я потім вийду, я вам розкажу анекдот хороший на цю тему. Можете і зараз розказати. Нас дозволено все. Ні, на то і не можна найти. Окей, добре. Хоча в нас можна. Ні. Це око. Ага. Такий, що взагалі дуже цікавий характер. Він пройшов через кінематограф, через театр. Унікальний актор був, це правда. Збагатив, дав характер і колорит всьому. І голос такий, ну взагалі це 100%. Ну, око міг, не око, це око, а грай міг би бути, наприклад, з акторів. Давайте тоді, от, хто би міг бути з акторів? Микола Гринько, наприклад, підходить підграє? А, високий Гринько, так. Да. Так, грай, так. Да? А хто ж тоді тур? Щоб брати аналог з акторів українських. Хто у нас такі є? Ну, таких великі, не пускають на сцену, бо провалить. Що такий в трактор? Як він може? Бамбула такий. Ну так. Ну Тарас Бульба. Ну, він такий Тарас Остап, Бульба. Остап. Тарас Бульба. Ну, мабуть, все-таки Тарас Бульба. Тарас. Та, Тарас, ну, та. Він казав, його палять, і він каже, хлопці, на слідущу весну прийдіть, погуляйте тут. Ну от. Ага. А ви кажете, що не думали про да воно всеред... А вони самі в голові були. Воно самі всередині працювало, так. Да.
От ця серія стала вашою візитною творчою карткою. І ви розраховували на такий от вибух успіху вашої роботи? От. Ні. Ви ще ж тоді якісь дуже великі гроші на цьому заробили, кажуть. Ні, о, я розкажу. Ну, щось там, якісь 40 тисяч на ті чи це. Я розкажу. Це декілька квартир і машин можна було купити. Не їде. Саме і не їде. 40 тисяч. Сім серій. Ну. Сім. Ні, це велика робота, вона вартує ці гроші. Сім. Значить, почалося в 88-му, стільки років ми працюємо, і настав 91-й рік. І ці всі великі гроші? Ні, я ж не знав. Постановочні повинні йти. Ну, ага. І так, 47 тисяч. 47 тисяч, так. Пішов в магазин, 4 пляшки горілки, все. Нормально. Навіть не пляшку за серію вийшло, так. Я ж кажу. А дурний чи не дурний, я такий був радий. Знаєте чому? Ви не повірите. Якщо б це за рік раніше, ми б не закінчили кіно. Хрен з ним, з грошима. Угу. Я за це випив, да і все. Ну, тобто по-козацьки. Біда. Ей, шапку об землю і забули. Ну, горілку ще таки купив, зайду. Так що... Вам повезло, як вам скажу, я дружині зараховую, що у вас... Мало у котрі жінки є чоловік, йому сказати, хрен з ними, з грішми. Це дуже чоловіча якість така, достойна, мені здається. Я думаю, попри все, що ви їх дружина, що були проклясти, що це трапно ситуація така. Ну, це, ну, бачите, звичайно, так. А я навіть не злякав. У мене припадку не було і не впав в обморок. Ні. Я про що й кажу. Все. Пішли. Скільки ви пляшок? 4 пляшки. Треба було 3 роки не спати, робити. Ну, так Бог здав здоров'я, дається. Ну, так. Ото ж був. Зараз от світ тотального домінування анімації, всякої там комп'ютерної графіки. Розкажіть своє ставлення до цього. Ви художник, який все робили руками, графіка? Там і все, да. Це безмежні можливості. Включайте талант в розетку. І буде все. Да. Якщо нема, то буде микатись. То не поможе ні рукою, да, ні комп'ютерною графікою. Використай там. Тобто це просто інструмент до таланту. Безліч можливостей. Ще все попереду. А можна назвати світових мультиплікаторів, перед якими от ви от... Так, це от. Ми говорили з вами і про Діснея. Дісней, так. Так. Бог, це Бог, це Бог. Взагалі основа, так, Бог. Божило, да. Так. Аніматор. Едуард Назаров. Той, що намалював Жив-був пес. Я вам розкажу випадок. Я в армії попав на гауптвахту на 5 діб, чесне слово. Бо коли цей мультик почався, йшов розвод, я мав виходити в 6 годині на плац, і нас мали розводити там, я мав йти в караул. І я запізнився, бо сказав, я не піду, поки не дивлюся мультик. Я вийшов запізнився на розвод і дістав 5 суток гауптвахти за цей мультик. Він так любив Україну. Це такий український мультик насправді, ну, та? Він людина справжня. У нього є, якщо ви не бачили ще картин, ну там вже на російській буде, угу. На Союзмультфільмі. Угу. Едуард Васильєвич Назаров. Ну, от я сказав, і так. Він був там, крок у нас оцей був круп, фестиваль, на переплаві, так, фестивалі, так. То він був председателем, жив-був Піос оцей фільм, так. Мартинко. Теж, я бачу, теж український ж він такий дуже, вроді би. Ну, Мартинко. Мартинко, я бачу цього. Дуже смішний. Так. І ще якась картина така фантастична. В общем, взагалі, про Мурашку, День Мурашки. Мурашка бігає. Це як вона провела день? Да, як день. Як вона, це його мультфільм, це його. Фантастичний мультфільм, це правда. Ну, це геніальне кіно, таке попадає в скарбницю. Там. Едуард Васильович. Мій тьоська, так що робить? Мені ім'я. Ну, він живий, помер так само. Помер. От ще мене один дуже вразив факт.
У 2017 році студія «Укранімафільм» прийняла рішення більше не випускати козаків. Як ви це сприйняли, як ви це оцінюєте? Чому так сталося? Я не знаю. Може, всіх уже... Ви знаєте, може, газ запав. Ну, режисер, це від режисера йшло, від Дахна. Ну? Все вже. За вухо не притягнеш робити, все вже. А у нас ще було 10-20 сценаріїв. Ну, там якась історія, наскільки я знаю, що я читав, що там справа навіть була не в тому, що Дахно не згодився, а що прийшло нове керівництво, яке сказало, нам таке не потрібно. Ні, ну, вже, може, і таке. Я не знаю, але ж... Знаєте, художник, він же така людина, стукне його, і все, все. Не треба. Дахно так, такої структури був. Дахно був м'який чоловік, так? Він, да, тобто він не захистив цю історію? Ви хочете? А хто він такий? Хто, Дахно? Ну, Дахно режисер. Дахно лауреат Шевченківської премії, народний артист. Ну. І що це йому дало, як і мені? Ну, це режисер культових українських мультфільмів. Він не може прийти до начальника і стукнути кулаком. Ну, ясно. Ви маєте до нього якусь образу через те, що він не відстояв мультики? Ні, я не маю. Не маєте. Ви, типу, розумієте, що... Я розумію. Ну, можна... Ну, козаки зіграли все ж таки. Та зіграли, але ви кажете, що ще було стільки серій. І було. Мені, допустимо, дуже не ставало. Я коли я це прочитаю, здивувався так. Прийшла ера комп'ютерів, підпирали. Ну, ага. А тоді грошей не було, були долари. Угу. І не у всіх вони були. Ага. І той розраховувався. А де їх взяти? То ж не гроші, це ж не рублі. І це на цьому все. Так це 17-й рік був, це не був 90-й, це 2017 рік був, все рівно. Це 5 років тому. Ні, козаки закінчились в 88-му. Ну, козаки закінчились в 88-му, але історія з тим, що продовження не робити, виникла в 2017 році. А, так що ж він не робив? Ну, не знаю, от нема, так. Да. Тобто, ну, ясно. Ви зараз тут, в Франківську, ви ж малюєте щось? Ні. Ну, для себе там, я не знаю. Це для мене ні. Я можу для дітей там щось. Ну, дітям розказую. Ну, це моя, то я можу розказувати, показувати. Для шпинделя намалювали. Так, да, для шпинделя. Ну, так таке для. Ну, того ті ж козаки, ну того, що інше. Тобто ви вже олівець. Бік відклали, скажімо. Ні, я дома прийду. Ні, у мене є... От я про що питаю. Ви вдома, коли собі сам сидите за столом, тільки у вас тут. Рука... Ну, а де? Вдома, в Києві. В Києві. Тут вас відрубало. Ні, я ж не фотограф. Ну. Не знімав. Це ж мистецтво іншого по порядку. Зрозуміло, так. І... Раніше, коли я був студентом, я ходив по місту і малював архітектуру, все як слід. Тепер для мене це не потрібно, можна фотографувати, тому що я перейшов в стадію іншого, я формальні речі роблю. Ну які? Ну ближче до... Ну десь от як та церква, або може більш формальні. Більш вже не конкретні. А якби були ви в Києві вдома, ви б продовжили малювати? Ну, отак і малював би. Так і малював, ну, так. Мої серії пішли далі без кіно. Я ж не працюю. Я не питаю про кіно, я питаю, чи взагалі ви малюєте? А працюю як художник, все. От як художник, ви працюєте чи... Я працюю. У мене задуми є. От я про це саме питаю. Тобто ви... Всякі інші. Ось такі штуки всякі. Я маю на увазі це. Чи ви взагалі не закрили цю тему для себе? Ну, я про це питаю. Так. Я ще пульсую. Та, я хочу сказати, що ви дуже пульсуєте, як я бачу. Дай Боже. Лампочка мігаєш. Дай Боже, кожен щоб так пульсував насправді. Так що тут з цим біди немає.
Чи вплинуло на вас от це біда, яка зараз в Україні? От страшно. Війна з от якраз саме от пульсуванням ваше? Вплинуло. Вплинуло. Повернуло мене не то, що в мої... я приїду в Київ і займусь духовним малюванням іншим. Ну, ікона – це одне, а ще є інше, ну, не скажу містичне, а якесь інше малювання на відчуття цього часу. Що це? Що це за пошесть? Як її зобрати, що... Як витягти людей, знайти, як це називається, алгоритм чи ну, смисл всього, що відбувається, від чого, знайти причину, отак. Як ви питали мене, я, може, докопаюсь до пластично до цього. Бачите, є чорне тло, є біле тло, є там. Взагалі, шикарні є малюнки просто. Я дуже радий, що потрапив сюди. Це така експозиція. І десь воно, бачите, хтось малює, хтось щось робить. Це ж діточки всі малюють. Я ж кажу, так. Так. Це дуже, дуже їх підіймає. Він прийшов в образотворчий гурток, прийшов домой, він вже на 10 сантиметрів вищий. І так далі, і так далі. Над собою зростає, того не відчуваючи. Ви декілька разів згадували, вживали слово містика, містичний. Так. Так. Що є містично зараз в цьому часі, в цій історії, що твориться, в цій війні? Що, от зараз, от, яка містика зараз от відбувається, на вашу думку? Що, як ви собі це пояснюєте? Не впізна. Ми не знаємо, хто. Ми знаємо Путіна, що це ворог. Але це не ворог. За ним вороги. Гірше. Це кукла. Це виконавець. І поводиться він як виконавець. Оце тут Кирил, я згадував Кирила, то ще там якісь сплетіння, розумієте? Я не знаю, що. А народ російський? Ви якось так, Путін, там Кирило, а народ російський? Та в Бучі, чи ще десь там не вбивав Путін? А те... Він вже поробив. Ми тут бачимо, що горе страшне, а ми навіть не здогадуємося, що він виробляє там. Ну, знаєте, от мене вже взагалі не хвилює, що він виробляє там. Ні, ну, а ви кажете, а що він? От такий народ. Ви вірите в перемогу? Я впевнений, що ви вірите. Звичайно. В перемогу. Що вам дає цю віру? Що Україна буде вічно. Народяться діти щасливі, Україна буде як одна сім'я взагалі. Оживуть степи, озера, як казав Тарас Григорович. І заплакана мати витер сльози. Питання, яке я задаю завжди останнє на кінець всім, з ким ми зараз говоримо в воєнних йодах. Що ви будете робити в перший день після перемоги? Спати. Може мені присниться. Сирени дістали, так? Ні. Да. Може мені присниться. Ми ж живемо. Слухайте, як присниться, прийдіть, скажіть мені. У площинах, так. Ми ж живемо. А навіщо ми лягаємо ліжко? Ну, щоб побачити щось, мабуть. Кіно, так, да, правильно. Щось інше. Щось зовсім. Так. Назву себе був Едуард Кірич. Художник, автор «Козаків» і «Мама» і «Не їде», що ще казати, і «Лиса Микити». Я вам дуже дякую. Дай Боже вам здоров'я. Дякую. І хочу, щоб ми зустріли разом з вами перемогу нашу. Дякую вам. Дякую вам. Щасливо бувайте, здоров'я. Так і буде.